нашій студії знаходяться вже наступні гості. В рамках бюджету участі громадська організація «Голос батьків» створила групу денного перебування для дітей з важкими формами інвалідності «Вулик». У студії зараз ми поспілкуємось та поговоримо з натхненниками проєкту, хто вони є, обговоримо нагальні проблеми людей з обмеженими можливостями людей у Чернігові. Ну а хто до нас сьогодні завітав в гості, зараз за секунду дізнаєтесь. Любов Карасьова навчалась у Чернігівському радіомеханічному технікумі на спеціальності економічне планування. З 2012 року членкиня громадської організації «Голос батьків». Вже рік займає посаду виконавчого директора організації. В рамках бюджету участі ініціювали групу денного перебування для дітей з важкою формою інвалідності «Вулик», в якій перебуває 41 дитина. Хобі, подорожі та активний відпочинок. А також, друзі, у нас знаходиться ще одна людина, це Наталія Болтова. Це членкиня та соціальний педагог громадської організації «Голос». Має вищу освіту, за фахом філолог та вчитель молодших класів. Доброго ранку. Доброго ранку. Більш того, пані Наталію, мама дитини з інвалідністю і, власне, пані Любов теж. Я так розумію, оце от бажання створити вулик, це от власне поклик душі, так? Так, це бажання батьків, насамперед, виникло вже давно, мабуть, в 2014 році. Постійно батьки казали, так хочеться, щоб вони спілкувалися, щоб вони не сиділи вдома, щоб мама змогла сходити у своїх справах чи просто відпочити. Такий соціальний перепочинок. А давайте розберемо, чому саме також назва «Вулик», що означає? Пані Наталя, давайте, будь ласка, посміхаєтесь. Ну, вулик – це такі ось, у нас всі мами, вони всі працьовиті. Ну, це такі бджілочки, які талановиті, працьовиті, дбають за своїх дітей. А коли ми щось організовуємо разом, то нас дуже багато. І ми починаємо, що робити? Жужжати. Ось так. А особливо, якщо ми щось вирішимо дуже таке серйозне, там, бюджет участі, підготовка до якогось свята, ну, це просто, ну, треба смирятися якось один до одного, підстраюватися. І тому і ми вирішили назвати «Вулик». Маю, а ще казати, у нас і діти такі. Мама так непогано нажужжала, так? Так, дійсно, нажужжала. Якщо така організація з'явилася, з'явився такий вулик. За вашими власними спостереженнями, так, ми розуміємо, що батьки витрачають більшість часу, ну, всього і сил, і усього на своїх дітей. І так завжди, власне, відбувається з батьками. От що особливо в ваших дітей? І, ну, чи є, от, знаєте, така різниця принципова взагалі? Це між батьками ви маєте? Я маю на увазі, так, і між батьками теж. А вже ж є різниця, тому що вони, мені здається, більш до них прикуті і більш намагаються їх опікувати. І ця опіка іноді заважає. В принципі, як і, умовно, здорових дітей батьки теж бувають занадто переживають за дітей, тому у нас є теж проблема з батьками, які ось дуже бояться залишати дитину, але ми розмовляємо, намагаємося, ну, спробуйте, ну, приведіть на годину, а там буде видно. І ми так розуміємо, що так напробувалися, що подекуди у вас вже навіть не вистачає місця, так? Територія і місце доволі обмежені, і, власне, а про це минулого року ми говорили, як зараз ситуація з вуликом. Чи вистачає місць на всіх? В принципі, вистачає. Вже ми зараз, Наталя, секунду. Вже ми зробили багато ремонтних робіт і трішечки прилаштувались, тобто намагаємося розподілити дітей по днях, щоб кожен зміг насолодитися спілкуванням в нашій групі. Пані Наталю, ви так посміхалися, я впевнена, вам є щось додати, так? Так, так. Взагалі-то у нас, ну, якщо я сьогодні пригадувала вранці, з чого ми починали і що зараз. До того ж, є фотографії, то я там, ну, викладаю у Фейсбуці, там сторінка в нас є «Голос батьків», то долучайтеся, слідкуйте за нами. І ми ось викладаємо командою там фотографії, і коли все починалося, ми починали з однієї кімнати. У нас була тільки одна кімната така облаштована, і дітей було трішки менше. А потім вже почали власними силами, ось батьки згуртувалися, і зараз приємно бачити, ну, є багато
багато кімнат, вже можемо спокійно собі там розподілитися і займатися з діточками. Власне, щодо організації, в нас зараз відкрита Facebook-сторінка. Я попрошу дати можливість глядачам теж її побачити, як вона виглядає, і можемо долучитися. І, власне, тут я побачила, що ви нещодавно святкували річницю створення вулика. І ми, власне, під цю подію знайшли, що ви говорили, пані Любов, рік тому, і взагалі знімали, от як дітки там займалися. Отже, зараз попросимо знову ж таки, щоб наші глядачі мали можливість побачити, як відбувається взагалі там зустріч, як жужжать, так, учасники цієї організації. Взагалі, що змінилося за цей рік? І, власне, чим зараз займаються дітки в цьому вулику? Що, які заняття ви їм пропонуєте? Пані Наталі, давайте з вас розпочнемо також. Ви сказали, що ви вчитель молодших класів. То давайте. Чому навчаєте? Ну, по-перше, дуже добре, що діти приходять і їм є з ким порозмовляти. Просто розказати якісь секрети. О, я стільки знаю секретів, про які батьки не знають, а я знаю про них. Тому що дітям треба з кимось ділитися. А ну, мами свої погляди, у бабусі свої погляди. А якщо розказати комусь третьому, то це вже, ну, звісно, це секрети, тому у мене ротик на замочку. Але завжди хочеться чимось, ну, порадити, щось так. Це спілкування. Друге, це ми працюємо з моторикою. Там різні у нас поробки робимо, ну, розвиваємо пам'ять, артистизм. Це дуже важливо, тому що треба відповідно реагувати на різні емоційні стани. Тобто раніше до нас приходили діточки, яким там, ну, сумно, а вони можуть сміятися. Ну, це пов'язано трішечки ось з захворюванням. Так? Зараз вони вже вміють регулювати, керувати цим. І якщо сумно, то їм сумно. Якщо весело, то їм весело. Але ми ще вчимо навпаки грати. Тому що не обов'язково ділитися з навколишніми, коли тобі сумно, треба посміхатися. І потім весело. Ну, ось так ось якось. Кожного року хочеться чогось нового. В цьому році ми почали вивозити дітей по різним визначним місцям. Ми почали театротерапію. Так, у нас ось була прем'єра маленької вистави такої. І я є режисер Марковкін. Так, врятоване кохання. Так, і дітям було дуже цікаво. Там тематика щодо куріння. Вроді би як, так? Але основна, кохання, так? Але основна там думка така, щоб бути відповідальними і берегти своє кохання. Ось тому, ну, це дуже круто, коли можна розвиватися, щось нове завжди шукаємо. І дітям це подобається, вони себе проявляють. І вони відчувають, що вони потрібні, що вони цікаві, що вони можуть. Пані Любов, якщо говорити про динаміку, про розвиток дитини, от якою, наприклад, вона приходить там до вас з самого початку і через рік, чи, ну, як зміни ви ці бачите, чи помічаєте, і які зміни відбуваються так тоді? Зміни є на краще, є діти у нас, які дуже плохо був розроблений жувальний рефлекс, то все вже. Так, не хвилюйтеся, добре. Час пройшов, і вже почали вони саме їсти. Більш стали відкриті деякі діти, які раніше не спілкувалися, не хотіли розмовляти. У деяких з'явились нові слова, як у нашого Максимки, то він тільки там пару слів казав, там Уля, Юля, а зараз вже є чай. І... То скільки років Максимки? Максимки 9. 9 років. Так. Тобто, от такі от заняття, хоча, ну, вони не щоденні, я так розумію, тому що багато учасників ви розподіляєте по дням, але вони дають свої плоди, так, зернятка, вони все ж таки відкриваються і є можливість. А, власне, і ми так говоримо, наче це в основному діти. Насправді, я знаю, що у вас є і підлітки, наприклад, там 17-18 років. Найстаршому учаснику вулика скільки років? 33 роки. Отак. 33 роки. Він... Чому навчаєте? Він у нас, він сам говорить, я тут волонтер. Тобто він дивиться за іншими маленькими дітьми, особливо ті, які гіперактивні, то він навіть намагається їх так посварити, щоб шкоду не робив. Ось, є у нас, ну да, ви праві, у нас вже майже більшість наших дітей – це підлітки. Тому ми зараз шукаємо такі можливості їх привчати
труду і знайти якісь методи, щоб вони могли якось заробляти собі. Працювати. Кишенькові гроші потрібні так. Кожному, насправді. А що стосовно якихось проблем для таких людей у Чернігові, нагальних проблем, які це проїзд, ось, кудись потрапити? Так, що? Звісно, це... тому що транспорт у нас облаштований процентів 15, це тролейбуси. І, ну, в принципі, зараз вже прогрес є з доступністю, але ще багато роботи нашої міської. Власне, тому організація називається «Голос батьків». Чи чують ваш голос в місті і влада, та й взагалі, це ж волонтерська організація. Вам, напевно, ну, допомагають, але ж на волонтерських основах. Чи вистачає вам цієї допомоги? Чують нас. Це була зроблена дуже велика робота нашої бувшої директорки Олени Трубинок, якої зараз з нами немає. На жаль, ми довго намагалися озвучити свій голос. Достучатися. Тук-тук-тук. І возили депутатів ми на візочках з міської ради до готелю України. І, ну, було багато різних круглих столів, прес-конференцій. І ми бачимо, що зараз наше місто прилаштовується до людей з особливими потребами. І тому, ну, нас чують. Нам зробили окна, до речі, за рахунок міського бюджету, кришу в нашому приміщенні. Тому нас чують. Треба говорити, не стіснятися, йти на переговори, і все буде добре. А голос дітей, який він? Вони, ну, чи важливо їм оце, от, знаєте, там, вікна нові, так, там, підлога, ну, умовно кажучи, чи їм важливіші якісь інші речі? Пані Наталі, можливо, ви відповісте на це питання? Звісно. Ну, я так гадаю, вони такі ж, як і всі інші люди. Ну, їм важливо, де вони знаходяться. Для них це важливо. Але, ви знаєте, ми можемо влаштувати і на вулиці, десь там збоку пристроїтись. До речі, у нас немає ще такої площадочки спеціальної. Але от, я думаю, вона буде. Вона буде, так. Ми пристроїмося там десь збоку, так ми можемо таке розвернути, щось таке цікаве, що приходячі люди дивляться, думають, ой, щось там цікаве. Ну, так, ну, тобто для них головне, щоб було цікаво, що вони самі, без мами, без оцього підтирання носика, ну, самостійні, дорослі, цікаво їм. Ну і взагалі-то, звичайно, ми стараємося, ну, щоб навколишнє середовище відповідно відповідало таким вимогам. Так, намагаємося їх соціалізувати більш, бути присутніми на таких західах, де є здорові діти, дорослі, щоб вони спілкувалися разом. До речі, ми затоваришували з третьою школою, запрошують нас на сумісні заходи, так, такі повчальні, і, ну, і такі інші, театри, кіно. Намагаємося вивозити суспільство наших дітей. А що стосовно тенденції в суспільстві? Чи стали люди лояльніше до таких діток? Можна сказати? Так, так, давайте перемовимо. Ну, дивіться. Взагалі-то, ну, так здається, що ось хочеться ось прийти і дивіться на мою дитину, ось вона така, приймайте її такою, як є. Але це неможливо, якщо так ось відразу сприймати, якщо, ну, ти ріс в іншій родині, в іншому оточенні. І ось тут різко ти повинен лояльно і відповідно так, як треба, відноситися. Це неможливо, не кожному це дано. Тому це потрібно виховувати з дитинства. Ось. Якщо в дитинстві будуть бачити діточки, одні маленькі, наших таких дітей, то у майбутньому вони будуть, підростаючи, вже нормально реагувати на них. І взагалі то, а звідки я знала, от у мене дитина з інвалідністю. Я ж не знала, що в мене буде така дитина. І мої батьки не знали, і мої рідні не знали. Тобто ми не знаємо, що з нами буде і в якій ситуації ми потрапимо. Але щоб не впадати духом, це найголовніше, щоб була віра. То треба мати якісь приклади. От і у нас є голос батьків, так, ми показуємо, на що ми здатні, на що здатні наші діти. І в майбутньому, якщо хтось спіткається з таким горем, та
нічого страшного, ну і хай в моїй дитини там ДЦП. Та вони можуть і то, і то, і то. Тобто це приклад того, що не треба занепадати і закривати на собі, ставити хрест. Це приклад батьків, які повинні займатися собою, не закриватися. Вони можуть розвиватися. Головне – вірити і щоб в вас вірили. От, тому що коли в вас вірять, то це дуже важливо. Зневіра – це взагалі ось все закрито. Пані Любов, чи поділяєте ви таку от думку, такий позитивний настрій пані Наталі? І що, на вашу думку, є от головним внутрішнім стержнем? Звісно, я погоджуюся з Наталією, що неможливо людині, яка ніколи не бачила людини, дитини з важкими формами інвалідності, вона сама не пристосована до цієї людини, вона не знає, як до неї підійти, як спілкуватися. Тому ми і намагаємося бути в соціумі, щоб люди не цуралися, щоб вони спілкувалися так само на рівних, як зі звичайними людьми. Вони звичайні люди, тільки мають якісь обмеження свої фізичні або інтелектуальні, але вони дуже талановиті, щирі, це саме ключове таке, що вони щирі, добрі і готові до спілкування. Я впевнена, що ваш приклад буде надихати і суспільство, і батьків, і дітей до більшого спілкування, бути більш відкритими, більш готовими до чогось нового. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви робите, за те, що ви до нас прийшли до студії.